У зв'язку з надзвичайною подією, яка сьогодні відбулася в нашій лікарні, у зв'язку з пожежею, не перше велике спасибі працівникам Державної служби з надзвичайних ситуацій за те, що швидко відреагували, локалізували і ліквідували пожежу. Вдалося евакуювати всіх людей. На щастя, у нас немає ні загиблих, ні постраждалих. Також велика подяка медичному персоналу, керівництву лікарні, які також приклали максимум зусиль, щоб мінімізувати наслідки пожежі. Голова обласної державної адміністрації Андрій Михайлович Бойчук, який особисто приїхав і керував з свого боку ліквідацією пожежі, провів нараду, ми домовилися про ті заходи, які будемо вживати в найближчий час, щоб поправити ту шкоду, яка була нанесена, також вжити заходів щодо недопущення в майбутньому подібних випадків і тут, і в інших установах. Сьогодні в 16-й годині ми збираємо у нас в громаді комісію із техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій. Послухаємо вже перші висновки, які надасть служба надзвичайних ситуацій, також керівництво лікарні щодо причин і умов, які призвели до такої трагедії, до пожежі. І відповідно зробимо свої висновки і будемо працювати над тим, щоб найперше мінімізувати там втрати, по-друге, щоб забезпечити надання якісної, належної медичної допомоги усім хворим в лікарні, а також передбачити можливість в подальшому перебування хворих на ковід, забезпечення киснем і так далі.